Каріна мешкає у Магдалинівці. Роботу знайшла у Дніпрі. Дівчина розповідає, щодня їздить автобусом майже 2 години в одну сторону. Каже, дуже незручно. Часто не буває маршруток, тому мені приходиться чи дзвонити своїм знайомим, щоб вони мене підвезли, чи домовлятися з кимось із своїх близьких. Це не часто виходить. Тож Каріна вирішила шукати житло тут, у Дніпрі. Ділиться, дозволити собі квартиру у центрі не може, бо задорого. А якщо знаходити в центрі, то тут уже десь 15 тисяч треба. І це не дуже зручно для мене, так як я ще тільки розпочала працювати, в мене немає такої високої зарплатні. Та з такою проблемою зіткнулися й інші дніпряни. Дорого, з отвратительними ремонтами, з отвратительними условиями. Есть ремонти такі, що лучше би було зовсім ніякого ремонту. А от Єлизавета на вартість квартир не жаліється. Знімає за 4,5, але далеко від центру міста. Каже, зараз дійсно важко знайти хороший варіант. Проте кожен обирає собі ту ціну, яка йому підходить. А зараз, як мені здається, ціни навпаки впали. Тобто зараз зняти квартиру в Дніпрі набагато легше, аніж там роки 3-4 тому. Загалом ціни від початку Великої війни зросли до 50%. Про це кажуть дніпровські фахівці з нерухомості. Змінився вже в нас курс долара, і прибутки від здачі в оренду зменшились, виходячи з того, що інвестори, які купляли нерухомість для того, щоб здавати, орієнтувались на курс 35-37, а кінець року вже 37-38, зараз вже 40, а значить і прибутки зменшились. Сергій каже, військово-політична ситуація в країні прямо впливає на ринок нерухомості, отже ціни та попит змінюватимуться постійно. Це дуже швидко відбувається. Якщо багато тривог, ракети, взриви, попит падає. 2-3 тижні попит повертається. Краще стало, на 2 місяці починає вирівнюватись вартість. Ситуація з продажем нерухомості схожа. Фахівці зазначають, ціни на вторинний ринок ростуть. У нас попит перевищує пропозицію. У січні 23-го року на перемозі трьохкімнатна квартира в мене коштувала 50 тисяч доларів. Зараз же, січень 24-го, я зробив угоду по однокімнатній квартирі за 45 тисяч доларів. Фахівці пояснюють, так відбувається тому, що одночасно велика кількість людей хочуть придбати нерухомість. Зокрема, і за державними програмами підтримки молоді та ЄОселя. Вона з'явилася у Дії, і тоді пішли угоди, тоді цікавляться саме переселенці. Вони цікавляться, чи ми можемо зробити це за держкошти, чи не можемо. Спрогнозувати ситуацію з вартістю нерухомості зараз складно, кажуть. Експерти. Це пов'язано не лише з попитом, курсом долара та політичною ситуацією в країні, а й наявністю соціальних виплат і розміром доходів містян. Каріна Зейналова, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».